Позмагатися приїхали команди зі Львова, Житомира, Дніпра та інших міст України. До фіналу вийшла команда 79-ї бригади. Миколаївським десантникам протистояли футболісти 95-ї бригади. Поєдинок завершився перемогою господарів з рахунком 5-0. Завжди до цього чемпіонату готувались. Більша частина хлопців проводила якраз у зоні проведення антитерористичної операції. Тобто там тренувались, тут тренувались, а вже за тиждень до цього зібрались. Трохи побігали і вийшов результат. У них вікова команда, але вони більш зіграні, у них стабільна склад команди стабільний. Вони вже декілька років підряд грають одним цим самим складом. Тому нам тяжко було. Микола Шпінь каже, його команді не вистачило зіграності. Команда змінилася, склад команди змінився на 80%. Розумієте, так? Тому була дуже велика незіграність і фізичний стан трішки непідготовлений. Змагання з футзалу серед десантно-штурмових військ традиційні. Їх проводять щорічно. 79-та бригада виступила господарем вдруге. Голова Федерації футболу Миколаївщини Олександр Пасічний розповідає, миколаївські десантники грають на високому рівні не тільки проти військових. Вони грають в наших змаганнях аматорських чемпіонат Миколаївської області. І тут показують серед військових, своїх колег, показують свій рівень майстерності і виграють. Начальник десантно-штурмових військ України з фізичної підготовки та спорту Андрій Палагін вважає такі турніри вкрай необхідними для військових, які воюють на передовій. З передової приїжджають люди з АТО. Всі бригади зараз знаходяться на передовій. Вони приїхали сюди, вони спілкуються. Вони забезпечують своє полювання в грі. Не на полі бою, а на полі гри. 79-та бригада вже втретє перемагає на турнірі серед десантно-штурмових військ. Ця перемога дозволить їм взяти участь і у загальновійськовому чемпіонаті України. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.